Вітаю вас в ефірі «Я Буковина новини». Мене звати Лілія Вакарюк, і сьогодні ви дізнаєтеся про таке. У Чернівцях ліквідували пожежу нежитлового приміщення на вулиці Франка, 5. Владислава Гушовського не звільнятимуть з посади заступника головного лікаря пологового будинку номер 1. Виконавчий комітет Чернівецької міської ради затвердив переможців бюджету участі. Про ці та інші теми далі у випуску. Вчора вночі загорівся нежитловий будинок на вулиці Франка, 5. Гасили пожежу усю ніч. До 4:30 рятувальникам вдалося локалізувати вогонь. О 7:20 пожежу загасили. До її ліквідації залучили усі підрозділи УДСНС Чернівців, а також пожежні машини з аеропорту та Калинівського ринку. Більше розкажуть наші кореспонденти. Олександр Антоненко – мешканець сусіднього будинку. Каже, про пожежу дізнався від поліції, яка прийшла його евакуювати. Запах чув, але думав, готують їжу в кафе на першому поверсі. Коли вони готують, точно такий же запах. Думаю, о, опять почали готувати. Ребята, то есть, слышу, ну, не обратив на нього внимання. В то время слышу настойчиві дзвінки в дверь. Пошел, открыл, смотрю, милиция стоит. То есть, молодые ребята, давайте быстро-быстро эвакуируйтесь. Сусідній будинок тим часом вже горів. Виклик про пожежу рятувальникам надійшов о 23-й годині. Тоді палало лише горище. Через те, що перекриття в будівлі дерев'яні, площа загоряння швидко збільшилась до 1500 квадратних метрів. Гасили пожежу усі підрозділи чернівецьких рятувальників, допомагала і комунальна техніка з Калинівського ринку та аеропорту. Несмотря на всі усилля, пожар все-таки перекинувся на цей дом. Ну, вони тут же потащили шланг через під'їзд. К 4 часам утра вони ліквідували цю опасність, несмотря на те, що все злили. У результаті вогонь знищив горище та третій поверх будівлі. Другий і перший поверхи під час гасіння залило водою. Через пожежу ніхто не постраждав, причину загорання встановлюють. На гасіння даної пожежі за ніч було застосовано 12 одиниць техніки. Водоканал працював над збільшенням тиску в мережі в місті, так само на даній ділянці. Будинок, що горів, не житловий. Його власник Валентин Мельничук каже, що стало причиною пожежі, не знає. Поки що рахує збитки. Я поки що не готовий вам відповісти, тому що сам не знаю. Рахували приблизні збитки, можливо? Рахував, ще не до кінця. Ситуація важка, не можу зараз вам відповісти на це питання. Як повідомили у відділі комунікації Головного управління Національної поліції у Чернівецькій області, за фактом пожежі відкрили кримінальне провадження щодо умисного знищення майна. На місці пожежі досі чергують рятувальники, аби будівля не загорілася знову. Алла Подлясна, Ксенія Вербовська, Роман Пилатик, Сергій Третяк, телеканал ЮА Буковина. У сусідніх будинках на вулиці Івана Франка, де сталася пожежа, виявили перевищену концентрацію чадного газу. Про це повідомляють в обласному управлінні Держпродспоживслужби. Дослідження рівня оксиду вуглецю у квартирах чернівчан провели сьогодні спеціалісти управління та лабораторного центру МОЗу. У трьох квартирах було встановлено перевищення оксиду вуглецю. Якщо людина надихається, то тоді йде зменшення припливу кисню до органів і може бути отруєння. Нашими спеціалістами надано рекомендації, що робити, які дії вживати. Слухання за позовом Олексія Каспрука до Чернівецької міської ради перенесли. Головуючий суддя Олег Боднарюк перебуває у відрядженні. Про це нам повідомили в Господарському адміністративному суді. Коли продовжать слухання справи по суті, наразі не визначили. 30 листопада слухання перенесли через неявку адвоката сторони відповідача Анатолія Попова. Юрист через ожеледицю травмував ногу та попросив перенести засідання на 5 робочих днів. І до інших тем. Владислава Гушовського не звільнятимуть з посади заступника головного лікаря пологового будинку номер 1. Таке рішення сьогодні виніс обласний апеляційний суд. На засіданні розглядали скаргу Владислава Гушовського, який не погоджувався з рішенням Шевченківського районного суду. 14 вересня там задовільнили позов Дмитра Манчуленка, тодішнього головного лікаря пологового будинку номер 1, та постановили звільнити з посади його заступника Владислава Гушовського. Той, у свою чергу, подав на це рішення апеляційну скаргу. Керівник медзакладу, не дочекавшись рішення суду другої інстанції, видав наказ про звільнення, який юридичне управління міської ради назвало незаконним. Тож Дмитро Манчуленко скасував його. 29 листопада на сесії міської ради чернівчани вимагали звільнити головного лікаря за перевищення ним своїх повноважень. Депутати це рішення підтримали. Зараз пологовий будинок номер 1 тимчасово очолює Владислав Гушовський. Виконавчий комітет Чернівецької міської ради затвердив переможців бюджету участі. Впродовж 2019 року реалізують 34 проекти чернівчан. Серед них студентська площа, комп'ютерна лабораторія, лінгафонний кабінет та інше.
На цьому місці, біля Садгірського культурно-мистецького центру, в наступному році побудують відкриту сцену. Цю ідею підтримало 2,5 тисячі чернівчан. Вона набрала найбільшу кількість голосів у категорії «Великі проекти». Раніше виходило так, що сцени, звичайно, що не було, то ми її просили в центральному палаці. А самі розумієте, привезти, відвезти – це кошти. І бувало, що дуже багато накладок в них і не було можливості. Тобто бували концерти і без сцени. В єдиному в районі Гравітон дитячому садочку навчається 414 дітей. Методистка Лариса Собчук каже, на території закладу старі каруселі, тому вирішили облаштувати для дітей спортивно-оздоровчий майданчик. Співавторка проекту показує нам, як виглядатиме оновлений комплекс. Будуть лавочки ось з однієї сторони і з другої сторони для відпочиваючих. Якщо приходять сім'ї, мама може відпочити, поки дитина грається. На цій частині у нас буде гірка. Буде також у нас тенісний стіл для гри з дітками і також у нас буде тут батут. Гроші для реалізації проєктів надають з бюджету Чернівецької міської ради. Цього року виділили на 4 мільйони гривень більше, ніж у минулому. Цього року в нас було передбачено 14 мільйонів на переможців, і відповідно до положення вони розподіляються 40% на великі проекти до 1 мільйона і 60% на малі до 300 тисяч гривень. Програму «Бюджет участі» запровадили в Чернівцях у 2016 році. За цей час реалізували 44 проекти. Христина Тимофійчук, Сергій Третяк, телеканал ЮА Буковина. На цьому і це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемось о 20:40 на ЮА Буковина. Дочекайтесь.